О пів на дев'яту ранку четверо людей в обласній лікарні чекають, щоб здати кров. Анна Лушпай приїхала з Маловисківського району. Група четверта отрицательна для нужд воїнам. Це найменше, що я на даний час можу зробити. Крові до російської агресії у нас завжди було мало, але зараз, наскільки народ згуртувався, і це дуже приємно, що ми забезпечені, в принципі, поки що кров'ю. В іншій області у нас немає можливості відправляти, тому створюємо запаси на своїй базі, тому що якщо почнеться у нас, почнуть везти поранених, то нам потрібно буде, не прийдеться нам десь їздити, десь її брати, вона буде тут у відділеннях. Забір крові роблять одночасно у двох людей. У мене перша отрицательна група, вона рідкісна, ну, тобто перша підходить усім, тобто знадобиться нашим воїнам. Зараз проходять бойові дії і кров потрібна завжди. Знаходжуся тут для того, щоб здати кров на потреби армії. Можливо, комусь ще потрібно буде моя кров. Привіз просто сюди родину і маю можливість здати кров, то вирішив скористатись такою нагодою. Перед здачею крові людей оглядає лікарка. В п'ятницю, ну, вийдемо інформацію, у мене було 47 чоловік. То це дуже велике навантаження, і от персонал не пам'ятає такого навантаження за один день. Постійно дзвонять, пишуть, чи потрібна кров, люди готові здавати. Це дуже гарно, тому що це дуже об'єднало нашу країну. Але ми не можемо прийняти всіх охочих, тому що кров має свої терміни придатності, а ці терміни не дуже великі, вони складаються 35 днів, і тому ми зараз потрошку беремо донорів. Каже, під час бойових дій для порятунку поранених наявність запасів крові надважлива. Напевне, одне з тих єдиних, що може врятувати людині життя, тому що при мінно-взривних пораненнях йде відриви кінцівок, йде поранення внутрішніх органів, із яких кровотеча дуже сильна, люди за буквально декілька хвилин втрачають половину того запасу крові, яких у них в організмі є, і тільки кров'ю ми можемо, еритроцитами, ми можемо відновити той об'єм, який вони втратили. Щодня сюди приходить майже півсотні донорів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.